Микола Савєлєв, до вас запитання. Ми дуже часто в нашій студії, я не буду цитувати, але мені здається, що лунало таким лейтмотивом, що теперішня українська влада, скажімо так, м'яко, не завжди достатньо робить для того, аби залучати підтримку союзників. Про що свідчить от теперішнє навчання? Що змінилося? Та нічого не змінилося, якщо ми говоримо про теперішню владу. Якщо ми зараз тут в студії, я думаю, ми будемо це згадувати справу вагнерівців. Це відкрито було підіграно ворогу, а це була серйозна спецоперація, яка готувалася нашими спецслужбами і спецслужбами наших, скажімо, партнерів і по захопленню людей, які причетні до багатьох терористичних актів, в тому числі і на сході України, які причетні до збитого малайзійського літака, які причетні до збитого літака з 25-ї бригади, там були хлопці, які загинули в Луганському аеропорту. Всі ці хлопці можна було, всіх цих вбивць можна було взяти одним ударом. Через продажну політику верхівки України ця операція була зірвана, і спецслужби багатьох країн, які з нами тоді співпрацювали, тепер сказали: вибачте, хлопці, ви не серйозні люди. Те, що сьогодні ми бачимо на полігонах України, це демонстрація. Зараз демонструють біцепси. Росія демонструє свої, а ми демонструємо свої. З цим пов'язаним я би нагадав історію війни в Грузії. Ви пригадуєте, коли росіяни дійшли за 20 кілометрів до Тбілісі, раптом розвернулися колони, там були досягнуті якісь домовленості, прилетіли президенти. Але ж не президенти, які прилетіли, зупинили російську армаду, так? Їх зупинили ж, найвірогідніша одна з версій, кілька транспортних літаків США, які тоді сіли в Грузії, і пролунало застереження. Не дай Бог, хоча б фарба злетить з тих літаків, і тоді ви побачите, що таке справжня війна. Як показували події в Сірії, пам'ятаєте цей знаменитий бій, який попав в інтернет, при відсутності жертв з одного боку, 250 вбитих і кількасот поранених з боку вагнерівців, яких в основному вербували в Росії. І Росія розуміє, з ким вона має справу. Тому що і зараз вона насторожилась і з задоволенням чекає, щоб в нас на тих навчаннях стало щось погане. Демонстрацією цього став випадок зараз злому сайту Національної поліції, який вже пройшов по всіх медіа, коли зламали сайт Національної поліції, поставили інформацію про те, що загинули 3 воїна ЗСУ, ведуться по цій історії розслідування. Минулого року зламали сайт газету, яку я маю честь очолювати теж під час військових навчань, і поставили інформацію, що український військовий на полігоні застрілив польського військового. Ми мали великі неприємності. І тут же тільки з'явилася ця інформація на нашому сайті, зразу 5 чи 6 російських медіа це передрукували. Тобто ви все-таки підозрюєте, що до цього доклалася? Абсолютно. Коли воно 8-10 з'являється в нас, а 8-15 з'являється на російських сайтах, це 100% пророблена спецоперація. Пан Михайло розуміє, як людина, яка мала відношення, наскільки це тонко все було зроблено.